Ми тільки що були у Беркуті, розмовляли з командиром Беркуту, який заявив і підтвердив те, що кожен чоловік Беркуту сьогодні на місці в Чернівцях. І він сказав, що вони на сьогоднішній день нікуди не збираються їхати. Вони захищають народ України, вони сьогодні на нашій стороні. Правильно Пушкін вже говорить, що ми мирні люди, але уявіть собі, на сьогоднішній день один чернівчанин застрілений в Києві. На сьогоднішній день ведуться кулеметні розстріли в Києві зараз. З автоматів почали стріляти. Скажіть, будь ласка, це мирна акція на сьогоднішній вже день? Ні! Це мирна! І назад ми не поступимось. Якщо сьогодні один чернівчанин наш загинув, за нього буде 100! Якщо зараз внутрішні війська деякі переходять на сторону народу вже там в Києві, які говорять, що через одного чоловіка росіянин, скажіть, будь ласка, це мирна акція. Хто ж тоді стріляє у наших людей? Хто відстрілює звідти зверху наших людей? Це бандити, їх треба змітати просто. Зараз автобуси їдуть з тітушками на Київ. Спалюють ті автобуси по дорозі. Це мирна акція на сьогоднішній день. На сьогоднішній день це вже не мирна акція. Якщо вони нам об'явили війну, то ми їм війну об'являємо. І нема що зазіхати на українців. Тим більше росіянам, які там є. От що зараз є. По-друге, якщо сьогодні ми стоїмо тут біля цієї міської ради, ніхто не збирається тут щось вчиняти незаконне. Але сьогодні ми повинні, якщо самі не приїдуть, звести депутатів Чернівецької міської ради сюди. Буде Михайлішин, не буде Михайлішина. Нехай виберуть головою чого, проведуть і назавжди забудуть це прізвище Михайлішин. Ось така ситуація на сьогоднішній день. Сьогодні, як ніколи, ще треба мобілізуватися на Київ. Мужчини, чоловіки, хто можете щось тримати в руках, треба сьогодні організовуватися малими групами, їхати на Київ і допомагати нашим побратимам. Дякую вам.